Ми пропонуємо відкрити ще одне моделізне відрізання саме для жителів Хмельницького. Приміщення є на території міської лікарні, створити філіал від Хмельницької обласної лікарні. Я думаю, за місяць-два-три ми можемо зробити таке саме, як Староконстантинській центральній районній лікарні на 4 ліжка. Щодо доставки таких хворих, то це, якщо це вони будуть в день, то можна і загальним транспортом, і я думаю, що міська рада і управління охорони здоров'я може виділити одну машину для доставки хворих з хронічною нирковою недостатністю на процедуру гемодіалізу.